Писанка Тетяна Винник. Розмалюю писанку власними руками для бабусі, дідуся, тата і для мами. Намалюю сонце в ранішню зарю, розкажу я світу, як його люблю. Намалюю птаха, символ охоронця, Божого посланця, нашого віконця. Намалюю гілку у броньках рослину і спіраль як символ миті й часоплину. Намалюю оленя, символ допомоги, рятівник безстрашний у шуканні Бога. Намалюю коника, символ руху сонця, що несеться небом в шатах віроносця. Намалюю квіти радісних дітей, рибу для здоров'я й усмішок людей. Лист дубовий жовтий, подивитись, люба, щоб було здоров'я міцне, як у дуба.